Вітаю вас в гостях у Барда-мандрівника. Я завжди радий новим зустрічам і на одному місці рідко засиджуюсь. Тому саме сьогодні вам випала насправді особлива нагода. Я збираюсь повідати історію Рунтери з самого початку і до фіналу, яким би він не був. Чому саме зараз? Бо світ змінюється. Я не знаю, що буде далі, і бажаю, щоб пам'ять про Рунтеру жила у людських серцях. Тож, колись дуже давно, у безмежному просторі, де не існувало ні часу, ні матерії, ні космосу, панувала безодня. Її творіння не мали звичних форм і просто існували без цілей і сенсу. Деякі з них проявляли те, що ми могли б назвати інтелектом, але не повноцінним розумом. Пізніше цих істот стали називати наглядачами. Історикам Рунтери й досі невідомо, в який саме час, адже часу тоді не існувало. І з якої причини відбувся феномен, загальновідомий як подих творіння. Після нього виник той матеріальний світ, який ми бачимо навколо себе, а разом з ним перші небожителі, живі уособлення різних аспектів відомого Всесвіту. Деякі з них виявилися схожими на людей, а деяким, наприклад, як мені, була необхідна ємність для їх духу. Інші ж небожителі отримали форму небесних драконів, першим і найвідомішим з них став Ауреліон Сол. Мандруючи у все ще пустому космосі, він натикався на інших безсмертних небожителів, зайнятих лише безкінечними філософськими диспутами про сенс існування їх світу, в якому вони, безперечно, ставили себе у його самісінький центр. Розчарований у тому, що не зміг знайти однодумців, Ауреліон зайнявся тим, що не давало йому спокою з самого народження. Він мріяв перетворити невимовно нудну чорноту космосу у чарівний калейдоскоп сяїв, який бачив у власних видіннях. Отримавши ціль, він прийнявся до роботи. Створюючи зірку за зіркою, Ауреліон швидко зрозумів, що комбінуючи їх у різних формах і розмірах, він досягне ще кращого ефекту. Народжені у творчому натхненні перші сузір'я стали новими небожителями. Постійне розширення матеріального всесвіту звернуло на себе увагу породжень безодні. Наглядачі, чий спокій порушив подих творіння, тепер прискіпливо придивлялися до надокучливих небожителів, і було лише питанням часу, коли два суміжні світи зіткнуться і що з цього вийде. У ті юні часи народилася Рунтера. Визнаю, не без допомоги Ауреліона, але навіть він не здогадувався, хто саме і заради чого створив цю непримітну планетку біля його не найкращого сонця. Інші небожителі теж зацікавились нею і попросили Ауреліона дослідити феномен життя на Рунтері. Тодішня Шуріма, Валоран і Камавор не мали майже нічого спільного з нинішніми. Їх жителі були наївними, недосвідченими і простими. Вони здавались питаннями сенсу свого існування, шукали свій шлях і істину. І небожителі дали їм відповіді. Ауреліон, зійшовши у формі величного і страхітливого дракона на Рунтеру, вразив її крихітних мешканців до самої глибини їх душ. Вони назвали його в честь сонячного сяйва. Незабаром у підкасті небожителів вирішили вшанувати його величність гідним підношенням. Вони дістались найвищого гірського піку, вручили йому корону, виготовлену наймайстернішими магами і прикрашену візерунками із небесних світил. Бідолага Ауреліон, якби ж він тільки знав. Я не встиг його попередити, і що з цього вийшло. А нічого путнього. Тоді я ще не здогадувався для чого. Але небожителям знадобилась сила Ауреліона, і оманою вони підкорили його на довгі-довгі роки. Тисячоліття йшли, а з ними ріс гнів Творця Зірок. Він більше не міг спуститися на Рунтеру, лише споглядав за тим, як одна за іншою гасли його найкращі зірки, а жителі ненависної планетки розвивались. З допомогою небожителів і магії вони збудували перший сонячний диск, через який витягували силу Ауреліона, щоб породити смертних полубогів. Саме тоді я зрозумів, до чого все йшло. У мандрівці до згаслих зірок я знайшов дещо більше, ніж пустоту. Я зіткнувся з безодною. Я був не першим, хто помітив її прояви. В той час деякі з небожителів згуртувалися, щоб зупинити катастрофу. Вони називали її словом, яке виникло на Рунтері – війною. Я не приєднався до них, бо думав інакше, але й не міг просто так пройти повз майбутні події. Коли перший сонячний диск було зруйновано, Шуріми відбудували другий, ще більший і ще потужніший. А після відбувся катаклізм, якого мені ще не доводилось бачити. Сам часопростір розірвався на Рунтері,
і висвободив безкінечний потік сутностей безодні, які переймали спотворені форми тварин та інших істот, населяючих планету. Вони несли з собою одне єдине бажання – пожирати. Першими бій прийняли полубоги Шуріми із легіонами смертних людей, але їх сил вистачило тільки, щоб стримати навалу, а закрити головний розлом вони не могли. Тоді втрутились таргонці, так себе стали називати небожителі, об'єднані боротьбою з безодною. Аспект війни Пантеон наказав Ауреліону створити молоду зірку і направити її прямо у жерло безодні. Ауреліон підкорився, золота корона не давала йому й шансу на супротив. Вибух, якому не було рівних, зруйнував майже весь Ікатійський півострів, не залишив і сліда від присутності безодні, а хвилив від нього поглинув і матеріальне тіло Пантеона. Оронтера була врятована, але не назавжди. Цю таємницю мені повідала аспект сутінків. Вона оцінила мій інтерес до людей і нелюдей та деякі з моїх здібностей. Виявилось, що Ронтера була приречена з моменту своєї появи. Хоча таргонці й не знали, хто з них і для чого її створив, але ще задовго до розквіту Шуріми вони знайшли біля самого ядра планети сплячих наглядачів з безодні. Ба більше того, деякі з них вже прокидались в епоху старих богів, і лише завдяки трьом фрельйордським сестрам вдалося занурити їх назад у сон. Якби вони остаточно прокинулись, то просто б розірвали всю планету на шматки. На сьогодні, думаю, вистачить. Я не розказав ще багато про що. Про руни і про даркінів, про падіння імперії, їх відродження. Але все це ми ще обов'язково обговоримо. Наступного разу ми згадаємо історію першородних духів, які з'явились на Рунтері раніше смертних і вдихнули у неї життя. Дякую вам за увагу і до зустрічі у мандрах.